Волонтерський штаб «Українська команда» продовжує надавати комплексну допомогу цивільному населенню у прикордонних територіальних громадах Сумщини. По той бік – ворог, який постійно нагадує про себе і не полишає спроб зламати український дух. В пеклі війни сьогодні найбільше страждають діти. Через забаганку окупантів присвоїти собі українські території, малечі довелося на собі відчути, що таке війна, біль і розпач. Аби підтримати дітлахів і вселити надію на краще, волонтери української команди напередодні свят привезли солодкі подарунки до Миколаївської громади. Власне, вже майже два роки волонтерський штаб «Українська команда» системно допомагає громадам Сумщини, які потерпають від щоденних обстрілів, які потерпають від агресії Російської Федерації. І от в переддень, власне, все ж таки, закінчення року і свят, які наближаються для дітей, ми вирішили допомогти і приділити трошки уваги нашим маленьким дітям. І на цьому тижні були відвезені солодкі подарунки в прикордонні громади, і Хатінь, і Білопілля. І ми бачимо сьогодні, це Миколаївська сільська об'єднана територіальна громада, і до кінця тижня це будуть інші громади. І наші діти, які... живуть під обстрілами. Наші діти, які живуть кожен день в небезпеці, мають бути захищеними. І от помаленько-помаленько ми робимо, щоб їм допомагати, щоб вони все ж таки відчували, що обов'язково буде перемога, обов'язково буде мир, обов'язково буде соборна єдина Україна. Хоч на папері Миколаївська громада Сумського району не входить до переліку громад, де тривають бойові дії, та небезпека через близьке сусідство з ворогом нікуди не зникла. Обстріли тривають. Була коли, звісно, тихіше, а зачасту так, що українська команда волонтерського штабу не залишає нас, допомагають. Ось черговий раз організували допомогу до Дня Святого Миколая. Там смакулики діткам попривозили, багатодітним родинам. Ну, не тільки по нашому округу, і в другий округ завеземо. Тобто дякуємо волонтерам, спонсорам європейським, що не покидають нас. А так ми триваємося. Тримаємося, разом до перемоги йдемо, допомагаємо друг другу. Надіємося, що нас не залишать іноземні партнери, будуть і далі допомагати. Ну і ми будемо все робити для того, щоб наші жителі жили краще. Сьогодні, попри всі труднощі, Миколаївська громада є надійним тилом для військових і всіма зусиллями наближає нашу перемогу. Приміщення сільського клубу перетворилося на своєрідний пункт незламності. Туди в вільний час приходять місцеві, плетуть маскувальні сітки, збирають кошти, продукти харчування, які спрямовують на допомогу ЗСУ. Напередодні Дня Святого Миколая тут відчувається особлива атмосфера. Біля вже встановленої ялинки зібралися діти, аби отримати свій солодкий подарунок. Не на камеру зізнаються, понад усе мріють про нашу перемогу. А вже за приємний бонус не проти отримати і солодощі. У нас усі стараються чимось допомогти і військовим, і переселенцям, і квартири надають люди. І хлопців підгодовують. Особисто у нас у Склярівці команда паучків, як ми називаємо, в'яжуть сітки. Дуже великий попит. На сьогоднішній день ми зв'язали 125 сіток. Громада допомагає, дають нам спанбонди і основи для маскувальних сіток. Зараз наближається свято Миколайчика. Дітки чекають з нетерпінням. Дякуючи команді, українській команді, волонтерська організація, сьогодні привезли нам для діток смаколики. І ще у нас до свята Миколайчика із 6 числа силами працівників культури буде новорічна казка для діток.
За весь час війни понад 250 тисяч людей по всій країні отримали допомогу від української команди на суму понад 250 мільйонів гривень. Для ефективної та своєчасної допомоги вразливим категоріям населення, військовослужбовцям і жителям прикордоння, за словами самих волонтерів, залучені усі наявні ресурси та налагоджена співпраця з міжнародними партнерами. Миколаївська громада, як і інші громади Сумщини, це ж громади і села, яких я об'їздив в свій час сотні раз. Миколаївка, Кровне, Руднівка, Сіверінівка, от, це Миколаївська громада. От, і дуже приємно, що в такі от важкі часи доля так розпорядилася, що я вже їжджу тут в іншій іпостасі, вже як представник волонтерського руху, волонтерського штабу української команди з такою приємною місією для громади і для громади, для наших мешканців, бо дуже багато друзів, дуже багато знайомих. От, і дуже приємно, що коли їм приїжджаєш і надаєш хоч якусь допомогу, то це приємно. А сьогодні ми приїхали якраз напередодні Миколая, в Миколаївську громаду з такими смаколиками, які прийшли з Києва від волонтерського штабу української команди. Для діточок Миколаївської громади дуже приємно їх привітати, трошки заспокоїти в такі важкі часи, бо це ж прикордонна громада, тут же ж постійно прилітає, як і в Хатіні, в Миропіллі, Краснопіллі, Белопільську громаду, і вручити їм такі подарунки. Попри гіркоту війни, вражає згуртованість та небайдужість наших людей. Надто волонтерів, які роблять все можливе для забезпечення найнеобхіднішим і військових, і цивільних. А українська команда і надалі планує розширення ініціатив для ефективної підтримки громадян.